Зараз у 52-й школі ремонт, тому навчальний процес призупинено. Тож старшокласники скористалися моментом та влаштували в класі хімії кінопоказ. У них був дублікат ключа від кабінету, у якому вони й зачинилися. Прийшли в кабінет посмотреть фільм на інтерактивній доски, но в конце концов, когда мы туда зашли, мы увидели, что там помимо просмотра фильма были еще другие использованные продукты. Сигареты, там был кальян, были угли с кальяна, также была там электронная сигарета и пустые баночки из-под слабоалкогольных напитков. Хлопці заховали вуглі від кальяну у дерев'яній шафі з паперами. Саме це і стало основною причиною спалаху. На місце події приїхали рятувальники. Вогонь гасили майже годину. Після ліквідації пожежі до школи приїхали правоохоронці. Зараз за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це навмисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Зараз встановлені троє підлітків, які знаходились у поліції та з ними проводили слідчі дії. Їм 14 років і триває досудове розслідування. Наразі відділом технічного нагляду Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради встановлюються збитки, які нанесено закладу освіти. Як саме покарають неповнолітніх злочинців, має вирішити суд. Яна Степаненко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».